Доброго дня, 13.30, на ЮА «Поділля», випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. Тіло підлітка виявили сьогодні о 6 ранку між залізничними коліями в селі Волоське Деражнянського району. Про це розповіла прес-секретар головного управління Національної поліції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, на місці події слідча оперативна група встановила особу загиблого. Ним виявився 11-річний киянин, котрий цієї ночі потягом Рахів – Київ повертався додому з відпочинку. Наразі на місці події працюють правоохоронці, опитують можливих свідків, щоб встановити обставини смерті підлітка. Зараз до Деражнянського району виїхав наш кореспондент Михайло Жила. Подробиці в наступних випусках новин. Слідчі ізоляторі в Україні погано фінансуються, про це сказав під час перебування в Хмельницькому СІЗО начальник Державної кримінально-виконавчої служби України полковник Олексій Бондаренко. Сьогодні тут відбувається нарада 16 начальників державних установ слідчі ізоляторів України. В Хмельницькому СІЗО керівники ознайомлюються з роботою установи, умовами, в яких перебувають підслідні, підсудні та засуджені. Начальник Хмельницького слідчого ізолятора Руслан Сухара повідомив, останні такі виїзні наради тут приймали 5 років тому і готувалися до приїзду півтора місяці. Начальникам СІЗО 16 областей України показали роботу модернізованої групи швидкого реагування, роботу кінологів з службовими собаками, капітально відремонтовані корпуси, навчальний кабінет, камери перебування підсудних, їдальню, лазню, пекарню. Начальник управління Державної виконавчої служби України полковник Олексій Бондаренко каже, на ремонти приміщень СІЗО в Україні цього року з державного бюджету не виділили нічого. Тому відзначив роботу начальника Хмельницького слідчого ізолятора Руслана Сухараба, який в 2016 році звернувся до Хмельницької міської ради з проханням закладати в бюджет гроші на реконструкцію і ремонт закладу. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин повідомив, цього року з бюджету міста виділили 130 тисяч гривень на капітальні і поточні ремонти СІЗО. З його слів, за використанням грошей стежить спостережна рада. Заклади первинної меддопомоги комп'ютеризовані на 97%. Натомість на початку 2018-го 3% медичних закладів мали комп'ютери. Про це під час прес-конференції щодо трансформації системи охорони здоров'я сказала виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, електронна система допоможе звільнити лікаря від зайвої паперової роботи і дозволить приділити більше уваги пацієнтам. Дуже багато людей переживали, що не будуть комп'ютери, не буде електронна система охорони здоров'я працювати, але бачимо, що місцева влада вклала інвестиції у свою первинну ланку і тепер воно вже є комп'ютеризовано. За словами директора департаменту охорони здоров'я Хмельниччини Якова Цуглевича, в області заклади первинної меддопомоги комп'ютеризовані на 92%. Решту, каже чиновник, планують оснастити комп'ютерами до кінця року. Загалом на Хмельниччині функціонує 204 амбулаторії. Направлене до суду кримінальне провадження стосовно побиття двох школярів батьком однокласника. Про це повідомляє старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Було направлено кримінальне провадження з обвинувальним актом до суду за частиною 1 та 2 статті 125 Кримінального кодексу України. Це нанесення умисних легких тілесних ушкоджень. Максимальне покарання за цією частиною 2 передбачає обмеження волі до 2 років. Справа зареєстрована, визначено суддю, який розглядатиме справу автоматизованою системою документообігу суду. Дата розгляду справи на сьогодні не визначена. Про час і місце справи буде повідомлено додатково на сайті Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, інцидент стався 3 квітня цього року поблизу Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1. За словами матері одного з потерпілих Ольги Поліщук, конфліктна ситуація сталася під час перерви між 4 та 5 уроком о 12 годині 15 хвилин. За словами 16-річного Мілада Масуді та 17-річного Максима Поліщука, конфлікт з батьком учня їхнього класу виник після того, як вони приспустили колесо автомобіля, на котрому приїхав до школи їхній однокласник. Після інциденту обоє школярів пройшли лікування в міській дитячій лікарні. Про це повідомив лікар ЛОР міської дитячої лікарні Юрій Бадяка. У медичному закладі підлітки лікувалися з 3 до 15 квітня, каже Ольга Поліщук. Лекції про основи здоров'я українського війська пропонують у всеукраїнській громадській організації «Рух Твереза Україна». Про це повідомив заступник голови організації «Рух Твереза Україна» Юрій Горобець. За його словами, зараз до Хмельницького приїхав, аби прочитати лекції нашим військовослужбовцям.
то зараз ми ще разом із синодіальним управлінням військового духовенства проводимо такий проект, називається «Тверезе військо». Їздимо по військовим частинам і розказуємо, чому треба жити тверезо, чому стрес не можна знімати алкоголем, тютюном, наркотиками, а які є інші альтернативні, природні речі, які можна просто знімати цей стрес. Чому повинен бути військовослужбовець з тверезим мисленням, щоб адекватно приймати правильне рішення і бути завжди пильним в бойовій готовності? Вхід на 9-й фестиваль «Республіка-2019», який вже вдруге відбудеться у Хмельницькому на міському пляжі, цього року буде безкоштовним. Про це нам розповів організатор фестивалю Андрій Зоїн. На заході буде представлено 20 молодих українських гуртів, а також гурти з Туреччини та Америки. Обіцяють організатори і появу нових фотозон. 30-31 серпня, 1 вересня буде «Республіка» в Хмельницькому. На відміну від минулого року, вона буде абсолютно безкоштовна. Тому ми запрошуємо всіх хмельничан і гостей приїхати, тому що буде дуже цікаво. Ми зробимо більше сцен, буде багато зірок, як таких вже відомих, як «Без обмежень», наприклад, які гурт, які всі знають, так і нових, які стрільнули тільки недавно. Наприклад, буде співачка реп Альона Альона, яку вже зафрахтували на всі європейські фестивалі. Ну, це така зірка. Буде багато соціальних акцій, як завжди у нас. Ми презентуємо бренд «Хмельницький», який шиє сумки з використаних банерів. Будуть багато гостей, у нас гурти з Туреччини, з Америки буде гурт. Електронна сцена буде, як завжди. І буде одна окрема сцена для молодих гуртів. Більше новин у наших випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення!